Марафон національної єдності транслюють зранку всі головні канали країни. Це один із заходів до Дня єднання, який своїм указом позавчора призначив президент Володимир Зеленський. Сьогодні усі держустанови вивісили синьо-жовті прапори та о 10-й ранку виконали державний гімн. У школах провели урок національної єдності, а в Софійському соборі представники різних релігійних конфесій молилися за мир в Україні. Телемарафон, присвячений новому святу, відкрив своїм виступом президент. Об'єднує нас єдине бажання – бажання жити. Жити в мирі, жити щасливо, однією родиною, з дітьми, з батьками. І на все це ми маємо повне право, бо ми у себе вдома, ми в Україні. І ніхто наш дім не буде так любити, як ми любимо. І ніхто, тільки ми разом зможемо наш дім захистити. З ним єднання, синьо-жовті. Закликав єднатися українців і міністр оборони Олексій Резніков. Він запевнив, що наші військові готові до будь-якого сценарію російської агресії проти України та зможуть дати відсіч ворогу із моря, із землі, із повітря. Вірте Збройним силам. Ми вже отримали понад 2000 тонн сучасної зброї та боєприпасів. Джавеліни, енлави, стінгери та інші засоби, про які ми раніше тільки мріяли, вже передані до військ. І наші воїни їх вже опанували. У небі вже несуть службу українські байрактари. Збройні сили 22-го року – це зовсім інший колектив. Це мотивовані, підготовлені, добре оснащені патріоти. Але основна наша сила не в цьому. Основна наша сила в єдності, в вірі, в тому, що ми не можемо зрадити своїх близьких і рідних, тому що ми до кінця будемо захищати наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Вірте Україні, вірте Збройним силам, будьте об'єднані, і ми переможемо. Слава Україні! Із нагоди свята у Києві на НСК Олімпійській розгорнули найбільший у столиці 200-метровий державний прапор. Задля цього туди прийшли за 300 людей. Вони кілька разів пронесли прапор стадіоном, а потім усі разом виконали гімн. Учасники акції кажуть, прийшли показати, що вони хочуть миру. Сьогодні урочистості відбуватимуться і в інших містах України. Про них дивіться у наступних випусках. Хочемо жити спокійно. Вийшли показати, що ми віримо, що буде мир. Це наша символіка, це наша історія, це наше серце. Ми вболіваємо за те, що ми є єдині. І нічого і ніхто не зможе нас розлучити.